Гарячий асфальт у палючу спеку. У нелегких умовах праці дорожник Віталій, розгортаючи покриття під новий тротуар, розповідає про технологію. Результатом своєї роботи та колег задоволений. Спочатку робиться корито, підготовується все до основання, а потім завозиться щебінь, оців, пісок і так далі. Все трамбується, качественно робиться. Більш-менш мені подобається. Раніше тут була не дорога, а напрямок, згадують дорожники. Окрім того, міні-озера робили цю ділянку непрохідною. Тому, аби ґрунтові води не підмили новий асфальт, тут копали вдвічі глибший котлован, який засипали щебенем та відсівом. Складнощі, що тут практично колись місцеві жителі, тут, що вже живуть довго, кажуть, що тут колись було озеро, моча. Відповідно до цього копалося корито вже глибше, щоб зробити відповідну основу під дорогу, щоб вона потім не проявила себе з гіршої сторони. Перша черга ремонту – це відрізок від вулиці Некрасова до Привокзальної. На 350 метрів дорожнього покриття підрядник витратив із міського бюджету 2 мільйони 800 тисяч гривень. Проектом передбачено облаштування тротуару на Верхарній та водоприймальних колодязів. Слідуючий етап – це від Некрасова вулиці зробити до Ленінградської. Тут майже однакова відстань, на 340-370 метрів. Тут фактично на пів метра була облаштована відповідна подушка. Не в захваті від ремонту дороги була місцева жителька Марія Семенівна. Каже, у неї з крану постійно тече жовта вода, тому просить, аби комунальники спочатку замінили труби, а потім стелили асфальт. Я скільки живу на цій вулиці, такої води не було. А 12-го числа почали міняти цю воду, зробили мені воду. Міський голова пообіцяв питання взяти на контроль та відрядити на допомогу представників водоканалу. У мене була чиста, чистесенька, як сліза. Тоді ми зробимо таким чином. Водоканал вже був чи ні? А вони два рази воду заміряють, але нічого не роблять. Поставив на контроль, пускай приїду сюди, посмотрю, які труби. Другу чергу реконструкції Верхарної від вулиці Некрасова до Ленінградської розпочнуть вже наступного року. Таким чином влада хоче розвантажити район центрального ринку від постійних заторів. Валерій Кузнєцов, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини.